Часно руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол. Та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. 9 годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан, бай-бай, цистит, життю привіт. Що там у тебе? У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за 200 гривень. Супер, хіба що не пилососить. А було б чудово. Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за 200 гривень на місяць. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де. Біль у серці може з'явитися раптово. Мамі з серцем погано. При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент. Мені вже краще. Корвалмент. Завжди беріть з собою. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Сміливість – це не про гроші. Але депозити в Державному банку зберігають гроші до майбутньої перемоги. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість. Декателен. Містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Йоск. Знижки до 50% на всі меблі для дому до Дня Незалежності. Наприклад, якісна софа лише за 9 тисяч гривень. Знижка 40%. Або обідній стіл чи стілець лише від 1250 гривень. Знижки до 50%. Купуйте патріотичні наліпки та долучайтесь до благодійності. Йоск. Scandinavian Sleeping and Living. Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет – таблетки для дорослих та дітей від 6 років. А від 2 рочків – Ельцет – сироп. Кусум. Життя людини – це найголовне. Ми попали під обстріл. Ми бачили, як прям летить на тебе ракета. Страху було більше, ніж треба. Що робити? Треба спасати наших хлопців. Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну. Рятуємо життя. 55 бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя. Все буде Україна. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Залишилися без супутникового телебачення? Авіасат працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Знижку 50% на 3 місяці на тарифні пакети. Дзвоніть 0800 500 460 або звертайтесь до офіційного партнера Авіасат у своєму регіоні. Все буде Авіасат. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа. А наш Харків стійкий збереже спільну мрію. Що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуємо свободу в столиці сповна. І стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна. У новому сезоні станеться неймовірне. Аби світло перемогло темряву, ТЕД і 1 плюс 1 об'єднують зусилля. Вау! Сенсаційні прем'єри. Дивовижні подорожі на край світу. Це справжній світ на виворіт. Улюблені серіали. Кінохіти. Де вони? Та найяскравіші зірки.
Усе, за що ти любиш плюси, і те, за що обожнюєш ТЕТ. Ти дивишся чи ні? Звісно, дивлюся. Відтепер на одному каналі. Усе на ТЕТ. У будні розповідайте все. Це я, коли просто хочу побути вдома і розслабитись. А гадаю, мені тут сподобається. А невідкладні справи лізуть і лізуть. А це я, коли намагаюся один день не читати новин. Я живий! А тим часом світ навколо. Тато, не ховайся у шафі, будь чоловіком! Сам удома, з понеділка по четвер, о 19:00. Оптом дешевше, у п'ятницю, о 19:00. Все буде весело. На ТЕТ. У будні. Життя відомих людей. Здається, їхня русофобія вже досить пристойна. Ця пісня для вас. Хто зі світових зірок підтримує Україну, аж земля стогне. Більше не російськомовні. Від Бадоєва до Барських. Наші на Netflix. А я і всім пишу, а що це? Чутки про роман Тіни Кароль не чутки? Подейкують, що між вами з Тіною дещо більше, аніж просто творчість. Дивись найцікавіше, найзірковіше та найоптимістичніше шоу. Нове життя відомих людей. У будні о 10 на ТЕТ. Треба ворушитись. Що скоріше ми знищимо штаб Кула, то скоріше мені полегшає.